Всім привіт! Привіт! Вийшли на чудовий ставочок. Сонячна, тепла погода. Сьогодні закормимо місця. Вийшли ми на вечірній кльов. Зварили горошка, перловочка є на карасика і мастирка по секретному рецепту. Зараз швиденько закормимо місця і будемо ловити. Перловочка у нас йде з часничком теж. Сипаємо все разом. Юля розкладає вудочку з боковим кивочком. У нас тут стоїть мурмишка вже на нитці. А вдруг коропець клюне. Правда, місцеві тут говорять, коропа нема, але перевіримо. Насторожує те, що тут рибаків немає. Ставочок буквально в центрі села. Вон уже хати, але ніхто не рибалив. Мабуть, не клює. Нічого, зараз посходиться рибка. Черед там зараз прикормив. Це у нас третя точка. І ось там ще буде четверта. Ось таке флю рідино. Ваша маля поклювка. Да? Маля перший король. Та ти що? Вітаю. Маля, що? На що? На мастирку. На мастирку? На мастирку. Я посередні взяла, думаю, взяла, зняла манку. Думаю, ні, візьму на мишу і я закручу мастирку. Та ти що? Так, да? І на мастирку і засняла, камеру засняла. І дрімка, рімка, рімка. Молодець. Я тут, коротше, дві куманку замішав. Зараз будемо пробувати. Ось тут зараз переходимо. Ти там доньку лишай, будеш бігати. А що, я ж тут кивочком теж пройшов по нулях, ти бачиш? Ось там тільки що таке щось ходило. То ж я кажу, аж коміші розходились. Треба піти мені взяти садочок, мені ж треба садочок обмахнути. О Боже, Юля довольна. Чекай. Клас! І на що стоїть, диви, мого діда, пішов. А гарний карась був. І диви, що? На мастирку, блядь, Маша. От та мастирка. Я тільки закинула, диви її. Треба буде слідуючу рибалку показати, як робили. Ну, карасик славний був. Угу. Блін! Паша такий карась клюнув і зійшов.
Есть красота. Рибка, рибка. Красота спіймалася. Ще один карасик. Кльовочка. Що там, Паша, дерева? Закидаєш? Тебе що, щось клював? Аж жуй такий клював, Карася, прямо аж зійшов, блін, аж там будіть лапу. Поплавок навіть стрілював. А знаєш, що сходить? Бо я поставив крючки, не заціпляйки. Прикольно. Прикольно. І на мастерку змотати. То що, може перев'язати гачки? Не знаю, то. Поставив F22 гамакацу, а вони геть не годяться. А це так мало там. Але гострі поставити. Ну, то бач. Ну, якщо буде ще один сход, то скажеш. То поміняємо гачки. Я спеціально купляв ці F22, щоб в комишах в очереті не лишати гачки. Вони добре проходять у траву, але бачите, рибу зливає. Два великих карася вже мінус. Так що не знаю, навряд воно того вартує. Каже Юрій, мастирка, да? Я трошки менше зроблю. Тоже накрутив, як на коропа. Кліє? А що? Та наша мені той кивок тій думки. Давай я до тебе перебираюсь. А я тобі казала, приходь до мене. Ага, показуй. Подожди. Диви, який гарний карасик. Мене... І на що, на мастирку? Так. Да. А на ту манку? Нічого, воно закинула, мовчить. А там хтось сидить рядом. Так. Да. А там, я тільки ще бачила, що там закидав. Так.
Диви, які капець. Давай, давай сюди. Тобі помогти хоч. Так, давай так. Моя вудка права, твоя ліва. Чуєш, Паш? Відчепив по одному гачку, так набагато краще буде. Зараз відріжу, давай. Нижній саме більший лишаєш, бо на нього більше стопкльов буде. На нижній, чому? Угу. Реально так буде легше. Два гачка на поплавочні геть не зручно. Так що один приберемо. А ти замітив, що я ні разу ще не урвалася і не закинула на очерет? Ну давай, давай, по цей. Ні, ну гачки гострі, диви, самі до пальця липнуть. А хто ж там десь? Та, ти ж служиш? Де? А де? Так, ось його, гачок поставив. Давай. Бачите, в очерет закинув, і гачок не зацепився. В цьому і є фішка цих гачків. Не зацепляю. Був би звичайний, то вже обірвав би. Треба перекинути більше до очерета. Ти що, саме взяв, коли воно в роті було? Да. Тух-тух-тух. Що ти там, зняв його? Є-є. Ось який красик. Гарний. Гарний красик. Саме золотий розмір. До смаження. Виходить, ти його хотів поперекинути ближче до черета. Да. Спіцікаво, він саме в рота хапав, понятно. Поплавок навіть не грав. Ну, понятно, бо ти його... Прямо з рота видер. Да. Коротше, не спів клюнути, я вже... Опа. Опа. Грався, він, коротше, взяв і цей під воду. Поплавок пішов. Диви, які. Угу. Клас. То це прям жорка рася. Довго не приходиться ждати. До речі, ми остальні точки, ті, що за кормою, так і не пробували на поплавок і мастирку. Можливо, там також клює. Просто вже тут клює, то навіщо бігати, шукати. Ти зупинилась на одному місці? Так. Да. І то так дуже класно. Дерева так над нами. Зараз сонечко. Накривають, тільки да, сонце в очі, воно сідає. Як говорять, для рибака, коли максимально некомфортно, то для риби навпаки. Паша, і в тебе теж. Опа, блін, а мене так виложило файно. Диви, хитрий, ти бачив? З'їв мастирку і втік. У мене, походу, теж. А, понятно. Я вибкомий. Тебе очерет. Очерет, да. А мастирка залишилась, диви. У мене з'їв. Хитріше попався.
тут десь сяду. Конечно, сядеш. На. Дякую. А що ж, тяжко стояти на косточках. Склався, блін. Купили ці стули на свою голову, так? Неудобно. Ну то що регулювати єдине неудобно. Юля там карася піймала. Я вирішив з кивочком пройтися по точках. Там, де закормлював. Нитку так і залишив. Тому що флюрокарбончика не брав. Забувся вдома. Карасик зараз вже дуже поганенько став брати. Це перша покльовка у Юлі за півгодини. От годину активно поклював. І все. Так, ну я піду розвідую місця, де я не закормлював. Цікаво теж подивитися. Буду там клювати. Що тут взагалі робиться? Я там останній раз був ще навесні. Тоді ще крига була. В очереті стояла. А зараз вже тепло. Зелень. Рибаків немає. Хто приходив, то коповсь, то кажуть, не клює. Не ростеться, видно, зараз карасик. Або вже він не ростився. І хворіє. Ось на різних водойомах по-різному. На одному вже давно переболів карась, вже клює, а на деяких тільки має не ростеться. На річці Південний Буг, то там взагалі тих сортів карасів море. У нас деякі навіть карасі є. Я раніше не раз показував і доказував щороку. У вересні приходить якийсь там сорт карася чи вид карася, як повільніше. На нерест. Крупний такий, капець великий. Трохи якось відрізняється від інших. Якийсь підвид. Зійшов. Так, і тут ще одна містина.
теж води багато. Без чоботів ніяк. Дивлюсь, на воді хвилі розійшлись. Риба в березі була. Тут очерет, бачите, позаростав на округи вимостки. І видно, тут рибка й знаходиться. Хотілося б, а я не залізу. Треба чоботи. Є? Є. Ну, то гілька хитра. Чу-чу-чу. Зачепилося. Чекай, зараз ще. Секунду. Я ж вирішила мастирку поміняти, понімаєш, руками? Так, як цього там перекрутило його. Оба. Вже сонечко сідає. А карасики все одно клюють? Так, да, клюють. Я поки тут чіпляю на цю мастирку, а там риба клюєра другу, ти розумієш? Ну що, напевно, у нас той карасик був останній, що зійшов. Темно стає. Так класно. Вітру нема. Шикарно сьогодні відпочили. Угу. Ну що, Юль, показуй наш улов. Скромний. Скромний? Ні, ну, не зовсім і скромний. Ну, багато зійшло, було б більше багато. Ну, так. Да. Ну, не то, що в два рази, а в три рази не більше втратили із-за того, що гачки були м'які. Ну, з десяток навіть трохи більше є. Скільки тут? Воно порахує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 штук рівно. Та-да. Клас. Да. Гарний карасик. Ну, багато великі. Да, іменно самі більші карасі, то вони сходили, а такі маленькі і середні, то вони ловились. Нічого, я вже поняв помилку, в слідуючий раз візьму гачки нормальні, ті, що я ставлю на мормишки, і все буде гуд. Ось я не збираю гудку. Добре. Ось карасик очерет почав вже заходити. Вона відкритому не клює, геть немає. В корчах його там шукав, теж немає. Весь в очереті. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою. Дякую за перегляд. Всім пока. Пока.